Ворог тероризує їх і вдень, і вночі. Прицільно і цинічно б'є по цивільних. Нікопольський район Дніпропетровщини ледь не щодня потерпає від російських обстрілів. Рашисти нищать приватні оселі, гатять по міській інфраструктурі. Без даху залишились сотні людей. Про долі, які зруйнували російські снаряди – далі. У цьому будинку вцілілі вікна можна полічити на пальцях однієї руки. Цоколь пошматований уламками, на галявині поруч вирви. Це сліди від ворожого снаряду, який розірвався від удару об дерево. Уламки ворожого залізяча тримає в руці пан Юрій. Чоловік показує, як осколки потрощили оселю його батьків. Ну, от підвіконня прошила, от дірка, ось ми заткнули, ось сюди ж бетон виламала. Дісталось найбільше їх поверху та сусідам вище. Хорошо літали тут, да. Осколки тут, якби, ну, вибух був направлений на стіну, там, де от телевізор. Якщо б трішки там в сторону, то і мати, мабуть, вже не було б. Епіцентр вийшовся напроти нашого вікна. Напроти хлопець стояв, курив на балконі, вбила хлопця. У квартирі проживає подружжя стареньких – Микола Костянтинович та Любов Сергіївна. На момент прольоту обоє були вдома. Чоловік погано чує, але від вибуху аж здригнувся. Я був на кухні, мішав картошку, суп розігрівав. Ота ж я стою, окно ж там. Я, мабуть, розвернувся, що іменно по цій руці. Ось це. Воно слухало зрив. Без апарата був, але слухав зрив. По їх квартирі всюди валяються залишки російського залізяча, а на кухні плями крові. Потрощено все. Найбільше жалкують за новим телевізором. Уламки потрощили навіть одяг, що лежав на стулі. Видно. До побитого балкону підходить пан Володимир із дружиною. У чоловіка в цій квартирі помер тесть. Осколок, менший за сірник, виявився смертельним. 48 років. Звали його Юрій Юрійович. Він сидів на балконі в той момент, курив. Та коли був перший прильот, він, мабуть, ну, почав виходити з балкона, а буквально через секунд 15-20 ще один прильот, і цей прильот був його, цього дерева. Його уламками посікло, так? Один маленький, а цього вистачило. На руїни більш схожий і приватний сектор. Рашисти цілили і по хатах людей. Ну, уламки, я ж позамітала, отут все було уламок, страшне, ці кирпичі все. І вечором б'ють, кажуть, ховатися, тікати, падати. А ви? Нічого, я сидю, лежу. Куди я буду падати? Нікопольщина потерпає від крупнокаліберної важкої артилерії. Після довгої паузи рашисти знову почали бити ще й з градів. Приватного сектору близько 2100 будинків пошкоджено у нас. А багатоквартирних пошкоджено близько 1000 будинків. Мова йде про Мирівську громаду, Марганецьку громаду, Червоногригорівську громаду, місто Нікополь і Покровську сільську громаду. Ці території, вони до них можуть дотягнутися засобами ураження, відповідно ці території потерпають від вогню артилерії. Але люди не перестають жити і вже лагодять потрощене. Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».